У трикутнику АБЦ відомо, що СА дорівнює СБ і кут АЦБ дорівнює 120 градусів. Це умова однієї з трьох задач на міжнародній математичній олімпіаді для дівчат. Харків'янка Аліна Гарбузова, яка виборола золоту медаль, каже, завдання були нескладними, хоча на п'яте наступали конкурентки. Були дуже сильні дівчата з США, з Росії, з Румунії та Сербії. Але команда з України у підсумку отримала 2 золота і 2 срібла. Я вірила в свою победу, тому що у мене вже більший опит. І в прошлом році теж у мене було золото, тому я не повинна була опустити планку. Аліна приділяє математиці 3 години щодня, відвідує кружки в малому університеті Каразіна. Однак на математиці світ кліном не зійшовся, тому юна розумниця відвідує йогу, любить малювати і читати на англійській мові детективи. Своє майбутнє Аліна Гарбузова пов'язує з математикою, але, на жаль, хоче розвиватися не в Україні. Дівчина і її батьки мріють про переїзд в Штати. У мене дуже багато знайомих і друзів, які постарше, вже уїхали в MIT. В Штатах, и на самом деле, понятно, я читала о очень многих университетах, и, в принципе, это, можно так сказать, моя цель, мечта, но пока что с первого курса не получается уехать, потому что финансово, возможно, что-то не позволяет, им нужно искать какие-то гранты, а у меня времени на это нет пока что, но я надеюсь, позже немного тоже туда уехать. Анастасія Висакевич – вчитель Аліни Гарбузової з математики. Вона теж закінчила фізико-математичний ліцей і повернулася сюди вже викладачем. Аліна – не єдина гордість у молодої вчительки, багато чемпіонів та призерів престижних математичних конкурсів. Висакевич стверджує, підготовка майбутніх геніїв починається з мотивації. Саме головне, мабуть, коли річ йде про таких дітей, це атмосфера и мотивация в начальных классах, в 5-м классе, в 6-м классе. Дети должны научиться работать, научиться хотеть. Кроме того, очень важно, чтобы они между собой говорили о математике, чтобы их это интересовало. Вот интересовали не компьютерные игры, там, какие-то уровни, которых они достигли, которые дошли, а вот говорили об этом как о хобби. Це має стати для них хобі, має стати для них інтересом, і так далі, але, в общем, затягує на самом деле. Однокласник Аліни – не менш титулований юнак Нгон Кок Тхайшон. Він один з учасників Міжнародної олімпіади з математики, де своїми знаннями та вміннями вже хизуються і дівчата, і хлопці. Шон вважає олімпіаду спортивним змаганням, в якому завдання зовсім не схожі ні на шкільну, ні навіть на університетську програму з математики. Це не зовсім університетська математика, це просто некі спортивні соревнования, які предлагають особого виду задачі. Поэтому это не совсем соответствует какой-либо программе. Аліна та Шон готуються до відбіркового етапу Міжнародної математичної олімпіади, яка пройде в Румунії. Якщо пройдуть відбір, то в липні будуть боротися за честь України разом. Наталія Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.